Віталій Кличко зараз проїхав якраз на оту проблемну ділянку синьої гілки Київського метрополітену, яку сьогодні закрили. Нагадаю, що закрили прогін по суті між станціями Либідська і Теремки, тому що от потяги не курсують від Деміївської до Теремків через те, що є проблеми з підтопленням станції. Відбулась деформація оцього тунелю метрополітену через от там. Це район річки Либідь, район підземних вод, і на півроку планують закрити якраз оцю ділянку синьої гілки Київського метрополітену для ремонту, тому що, як сьогодні нам пояснював заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник, потрібно там просто рити в глибину, по суті, якщо я правильно розумію, шматок тунелю, так, ну, діставати, давай, ми з тобою не заміняти. Техніки, не будемо... Ні, ну, я зі слів того, що нам пояснювали. Бо зараз ми, знаєш, наговоримо, потім дуже... скажуть, на каналі Київ повідомили, що будуть рити. Я переказую те, що Микола Поворозник сказав, І власне те, що це складні роботи, складні підземні роботи. Ну, зараз ми от побачимо, наскільки підтопило, не підтопило. Зараз ми перервемося на коротку рекламу і далі продовжуємо. І зараз я підозрюю, що буде якраз брифінг і мера. Ну, бачимо, ми оце вже підтоплення, вода там тече. Купив дорогі окуляри, а в них через тиждень зламалася дужка. А мені підібрали неправильну оправу. Як одягаю, голова болить. А я замовила за кордоном. Вони давлять, неможливо носити. А я не ризикую. Замовляю окуляри лише «Київлінза». Тут можна обрати модель на будь-який смак та гаманець і отримати сервіс найвищої якості. Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс. Я літав, а кашель зупинив мене. Кашель – симптом респіраторного захворювання. Тому лікуємо респіраторно. Робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння. Є знижки на бронхолітен фіто. 15% в аптеках. Подорожник вам та ощад. Подорожник знає, що допомагає. Місія аварійних. Ми зараз вже фактично мер на станції метро. Ну от давайте спустимося з ним разом туди, відчуємо цю атмосферу і зрозуміємо, побачимо, що відбувається. Було організовано цілодобове спостереження для того, щоб не зупиняти рух раніше. Ми слідкували, щоб не з'являлися нові тріщини і не додаткові течі. Але сьогодні, після ранкового піку, ми побачили ці нові тріщини, які з'явилися. Це вже загроза для безпеки перевезення наших пасажирів, тому було прийнято рішення в 13:45 зупинити движення по цій ділянці. І паралельно ми зараз вже займаємося роботами по ліквідації цієї ситуації. Скажи, будь ласка, який інститут зараз буде робити дослідження, і нам потрібно терміни, коли будуть висновки, що насправді відбувається? З понеділка ми приступаємо к бурінню скважин для проведення геології геодезії. Інститут буде НІСК робити нам, профільний інститут буде робити роботи по вивченню ситуації, що трапилося, чому це трапилося, обстеження буде робити. Тобто після перший звіт буде через 2 неділі після отримання результатів по геології. Після чого буде тунель зверху вскритий котлован. Ми повинні зовнішньо добратись до тунелю і побачити, чи було генпідрядникам соблюдені ті норми, які були передбачені проектом. Тобто була зроблена зараз тут гідроізоляція, чи була зроблена хімзакріплення. Тобто роботи, які не виконали, вони відповідали проектним нормам чи ні. Це буде приблизно місяця через 2-3, не раніше, тому що котлован треба зробити близько 20 метрів в длину і в ширину більше 10 метрів. А глибина залягання від 5 метрів до 8,5. Тобто ми зараз говоримо про те, що у нас висновки будуть на протязі
Остаточні висновки будуть після того, як ми зовнішні дійдемо до тунелю і зможемо побачити, чи є там гідроізоляція, хімзакріплення, і генпідрядник виконав ті вимоги, які були передбачені проєктом при будівництві на цій складній ділянці. І сказати вже попередньо висновки і причини, чому це відбулося? Зараз ми можемо тільки попередньо предполагати, чому це сталося. Це є декілька причин. Перша причина – це генпідрядник неякісно виконав свої роботи, тобто зробив їх без тих вимог, які були передбачені проєктом, а саме гідроізоляція, хімзакріплення тунелю. Друге, це цей тунель знаходиться в поймі річці Глибідь, і це тунель за оправою тунелю знаходиться вода, тобто тунель в обмальованих ґрунтах. Тобто може це вплинуло те, що Либідь дала свій приток. І третє, це наші пливуни. Те, що ми знаходимося зараз на плавунах, геологічні умови. Пісок, пливуни, торф'яники. Ще раз, ці роботи були зроблені в якому році? В 2010 році ми пустили цю ділянку, але роботи виконувалися з 2007 по 2008 рік на цьому майданчику. Тобто зараз рух припинен. Ми чуємо... Це робота вентиляції. Це робота вентиляції. Да. Рух припинен. Рух зупинений. Рух зупинений. Зараз ми робимо обстеження. І виключно після обстежень ми зможемо дати вже попередні результати. Так. Що стало причиною цього. Але на сьогоднішній день це є небезпечно і тому... Було прийнято рішення зупинити рух, тому що після утрішнього часу пік з'явились нові тріщини, які вже несуть реальну загрозу безпеці перевезення пасажирів. Тому було прийнято рішення зупинити рух по цій ділянці. На сьогоднішній день рух відбувається від станції Героїв Дніпра до станції Либідська. Разом з департаментом транспорту з Київпастрансом організовано наземний рух, який повністю дублює роботу метрополітену. Буде задіяно додатково 77 автобусів, 20 тролейбусів і 3 маршрути додаткові. Зрозуміло. Зараз ми займаємося, вже працюємо з проєктантами над рішеннями, які саме по ліквідації цієї ситуації. Це проведення відновлювальних робіт. Ми вже маємо передпроєктні рішення, які обговорювали з фахівцями, проєктантами і з підрядними організаціями, які мають досвід роботи в таких умовах. І на цей час вже працюється питання щодо проєктних рішень і підготовчих робіт для виконання відновлювальних робіт. Дякую за інформацію. Ще, якщо підсумуючи, можу сказати, що зараз міркувань безпеки. Підсумовуючи зараз ту інформацію, яку ми отримали від керівника метрополітену головного інженера, рух з міркувань безпеки, рух між станціями Теремки-Дімеївська зупинено, тому що безпека для нас завжди було і залишається пріоритетним питанням. Поїзди курсують зараз між станціями Героїв Дніпра і Либідська. По цьому напрямку, там де зупинений рух, зараз впродовж лінії метро організовано рух наземного транспорту. Це автобуси, це тролейбуси. Ще раз хочу повторити ту інформацію, яка була надана, що ми задіяли 77 автобусів, які дублюють рух метро. Включено 3 маршрути додаткових. Це ще 20 додаткових тролейбусів на цьому напрямку. Також з тої інформації, яку ми маємо, що цей проміжок тунелю будувався з 2008 до 2010 року. В 2010 був запущен вже рух транспорту. І ґрунти складні, такі умови, ґрунти, плавуни і близька відстань до річки Либідь.
Ми бачимо зараз і вода, каже, що її було набагато більше. Враховуючи те, що ситуація загострилась зараз, ми зробили обстеження додаткове і в принципі в безпеці прийняли рішення тим не менш зупинити рух метрополітену цієї ділянки. Вся інша інформація, НІСК зараз зробить висновки вже більш додаткові, і ми зможемо надати більше інформації вже технічно найближчим часом, коли будемо володіти інформацією від фахівців, зможемо прокоментувати. Попередньо порушені умови будівництва, можливо, і по висновкам ми можемо вже сказати про причини цієї надзвичайної ситуації. Колеги, ситуація дійсно надзвичайна. Ми перебуваємо в тунелі, і щоб ви розуміли, з цих тріщин просто постійно крапають краплі води на нас, на підлогу. Також набагато більше води було під між рейками. Зараз трошечки пішла, тому залишати це так і працювати метро в такому режимі не могло. Нові тріщини з'явились зранку, хоча старенькі почали з'являтися трохи раніше, як нам сказали. Насправді саме цей тунель він перебуває в руслі річки Либідь, і можливо збільшення потоку води, тут ґрунтові води. Що стало причиною, буде відомо лише за 2 місяці, тому що мають зробити колосальне розриття, щоб добратися до поверхні цього тунелю. Роботи тривають. На цю хвилину, насправді, от я перебуваю тут, і я на власні очі бачу, наскільки небезпечно, і якщо б поїзди продовжили рухатись, наслідки можуть бути фатальними, тому краще вже так. Студія. Маємо те, що маємо. Дякуємо Наталю. Наталя Білогурова наша, вона зараз в тунелі на прогоні якраз синя відка метро.